Карантинний щоденник – це перша виставка першого курсу новоствореної кафедри актуальних мистецьких практик Львівської національної академії мистецтв. І коли ми задумували цю кафедру і мріяли про те, якою вона буде, якою будуть, якими будуть наші студенти, що вони будуть робити, ми, звичайно ж, уявляли собі ситуацію, коли відбудеться ця перша виставка. І для нас це була дуже важлива точка. Але ми і уявити собі не могли, що ця перша виставка буде в ситуації всесвітньої пандемії, і вона буде про карантин. І, власне, оцей стан, це сучасне, яке воно є, і є у фокусі цієї виставки. І, власне, коли ми опинилися в ситуації ізольованості рік тому, коли ми перейшли на дистанційне навчання, і наші студенти роз'їхалися по домівках, і кожен засів у себе в нірці, і комунікувати ми могли тільки через віконечко на екрані, виникла ідея цього проєкту. Власне, ми опинилися позбавленими дуже багатьох звичних речей. І, власне, спільний досвід, який поділяє на сьогодні практично все людство, це ситуація обмеження. Але цей проєкт не про обмеження і не про почуття втрати, але про те, що ця ситуація відкрила для нас. Тобто цей новий досвід допоміг нам побачити якби те, що раніше не попадало нам у фокус. І кожен з учасників цього проєкту мав завдання у форматі щоденника досліджувати свою реальність, досліджувати той стан, в якому він перебуває, досліджувати своє помешкання, свої реакції, те, що довкола, ті можливості, які в тебе є. Не для того, щоб заглибитися в цей стан фрустрації, але для того, щоб уважно подивитися довкола і відкрити там щось нове. Тож цей проєкт про новий досвід, про заглиблення, про, власне, про уважний погляд на себе і те, що довкола.